Новий 2021 рік наближається. Де б ви не вирішили святкувати – в родинному колі, в гостях чи у ресторані – питання, що ж одягнути, виникає, мабуть, у кожного. Символом прийдешнього року є білий металевий бик. Та зі згадкою, що бик і червоний колір – речі непоєднувані, містяни вирішили уникати червоних барв і у святковому вбранні. Люди хочуть блиску. Люди хочуть свята, люди хочуть емоцій. Тому блискітки, але все-таки чорні або металево-срібні. Щоб були червоні яскраві кольори, ні. В мене таких замовлень не було. Дизайнери ж підтримують такий вибір клієнтів. Адже попри їхні традиції чи переконання, ахроматичні кольори і так є трендом року. Все-таки сходиться більше до нюду, до натуральності, більш пастельні кольори, більш такі природні. Можна акцентами додати яскраві вкраплення, і це буде не менш красиво, чим повністю вдівати яскравий одяг. Відштовхуючись від тенденцій, спільно з дизайнером ми підготували для вас підбірку актуальних новорічних образів. Світлі костюми, вони завжди в тренді, завжди актуальні, просто металеві елементи додають саме отого металевого блиску, який потрібен на цю новорічну ніч. Це поєднання непоєднуваного, здавалося б, така груба екошкіра і шовкова органза, але разом вони виглядають дуже цікаво. Пайетки, все блистить. Звичайно, відтінки можуть бути від там срібного, золотого, такого навіть голубий. Ну і класика, звичайно, білі піджачки, вони завжди актуальні. Знову ж таки, текстура грає головну роль. Втім, психологи кажуть, якщо людині комфортно у яскравому кольорі, то обирати світлі тони не обов'язково. Якщо ж у новорічну ніч ви одягнете вбрання свого щасливого відтінку, прийдешній рік принесе успіх. Людина фіксує, о, сьогодні невдача, в мене був такий-такий-такий колір. Хай тоді ставить галочки, аналізує те, що ставалося. Навпаки, сьогодні чудовий день, який в мене був сьогодні колір. Якщо кожна невдача чи перемога буде пов'язана з кольором, тоді колір має стати постійним супутником життя цієї людини. За словами астрологів, традиція уникати червоного кольору у новорічну ніч належить східному китайському календарю, за яким рік зустрічають 12 лютого. Саме стихія метал буде якраз керувати цим 21-м роком. І стихія метал, вона допомагає стихії води, але її руйнує стихія вогню. Колір стихії вогню червоний, згідно китайської традиції, і по тій причині, що метал руйнується вогнем, будь-який червоний колір, який належить тій стихії, являється шкідливим. Ми ж святкуємо за західним календарем, тому перейматися цим не варто. Натомість краще надати перевагу кольору, який належить вашій стихії. За західним календарем їх є 4 – земля, вода, повітря та вогонь. Стихія вогню – це всі відтінки червоного, так, від яскраво-червоних до помаранчевих, та з такими відтінками. І до стихії вогню у нас належить овен, стрілець і лев. І стихія повітря – це в нас є знаки близнюки Терези і водолій. І це колір зачасту буває срібний. Але так само може бути жовтий, може бути зелений. Раку, скорпіону і рибам, що належать до стихії води, астрологи радять обирати блакитний та синій кольори. А земляним знакам, тельцю, козорогу та діві, можна одягнутися, здавалося б, у зовсім не святкові тони – чорний або ж темно-сірий. Та все ж і астрологи, і дизайнери, і психологи радять насамперед прислухатися до власних вподобань. Тоді вдалим буде і святковий образ, і прийдешній рік. Ірина Ткачук, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів».